Богатирські вітання із мальовничого карпатського хуста. Саме тут відбувається фінал чемпіонату світу у ваговій категорії до 110 кілограмів. Стронгмени пройшли кваліфікацію і в результаті 10 найкращих пробилися до вирішального змагання. 4 вправи визначить ім'я чемпіона та призерів турніру, який називається чемпіонатом світу за версією World Strongman Federation. Федерація стронгмена України проводить це змагання у місті, яке свого часу було столицею Карпатської України. Отож, десятка найсильніших атлетів планети, і хто ж із них найкращий стронгмен у цій ваговій категорії, з'ясуємо. Василь Вірастюк, традиційно головний рефері, Сергій Конюшок реферує також і проводить презентацію вправ. Богатирські вітання! Це «Богатирі Стронгмен Шоу», я Сергій Конюшок, і ми всі разом вітаємо вас у чудовому сонячному хусті! Вже фінал чемпіонату світу зі стронгмену у ваговій категорії до 110 кілограмів. 10 найкращих атлетів вже пройшли до цього фіналу, і цей 8-тонний красень буде першою перешкодою на шляху до омріяної перемоги. Не перемикайтесь, це «Богатирі Стронгмен Шоу». Польський атлет Даріуш Блащик буде відкривати галерею учасників. Він посів 10-те місце у кваліфікації, саме тому розпочинає. Тракпул, тяга автомобіля за собою, підтягуючись за канат. Це завжди непередбачлива вправа в плані результату. Тут важко що-небудь спрогнозувати. Має значення і поверхня, і нахил поверхні, і, безумовно, специфіка вантажівки. Даріуш Блащик, 20,91 секунди – це вже показник для решти атлетів. Сам атлет не знає, наскільки хороший чи поганий його результат. Наступний учасник – це інший польський атлет Міхал Венгліцький. До честі поляків усі троє, які брали участь у кваліфікації, пробилися до фіналу. Найкращий результат показав Патрік Пшибила. Він вийшов із третім результатом до вирішального змагання, ми його побачимо пізніше. Ну а ось зараз Міхал Венгліцький. Традиційно спокійний, він саме цим запам'ятався у кваліфікації. Розважливий атлет. Бачимо поступово, нібито повільно розпочинає він рух, але за ходом тяги додає. Тут дуже важливо швидко перебирати ногами, підтягуватися. Набирає ходу автомобіль. Подивимося, чи вдасться перевершити результат земляка Міхалові. Ні, 21,50 секунди. Більш ніж на секунду повільніше протягнув тракпул Міхал Венгліцький. Безат Сафарі. В останній вправі цей хлопець вскочив до фіналу, хоча перед заключною дисципліною кваліфікації він не входив до десятки найкращих. Інший атлет Реза Ебаді, який вважався лідером іранської команди, мав кращі перспективи. Але Сафарі чудово пройшов прогулянку фермера, показавши один із найкращих результатів. І таким чином Реза зараз змагається у фіналі. Продовжує відстоювати інтереси своєї нації. Єдиний іранець, який зумів пробитися до десятки найкращих стронгменів світу у ваговій категорії до 110. Подивіться, ну ось зараз, правда, збився ритм перетягування канату десь на фініші. І, на жаль, результат не такий класний, як міг би бути. 22,3 секунди. Виклався повністю, але бачимо, що задоволений. Ну, це вже тішить, поки що у нього найгірший результат із трьох атлетів, які фінішували, але знаходить в собі сили подякувати публіці за підтримку іранець. Маріс Крівеліс. Він пробився до фіналу із 7-м результатом. Хоча вразив усіх у першій дисципліні кваліфікації, яку виграв, був це тайр-фліп, кантування покришки, ну а тепер трак-пул. Маріс достатньо динамічний атлет, і він зараз розвиває достатньо хорошу швидкість, підтягуючи канат на фініші. Ну ось тут, щоправда, втрачає одне перехоплення, але знову його надолужує, і 19,84 секунди.
На даний момент це найкращий результат. Першим вибігає із 20 секунд серед чотирьох учасників Маріс Крівеліс. Молодець! І традиційно поплескування із оболівальниками. Вони це люблять. Юрій Йогановський. Шосте місце за підсумками кваліфікації. Перед заключною вправою Юрко очолював залік. Ну, але, щоправда, заключна кваліфікаційна вправа, це прогулянка фермера, не належить до улюблених дисциплін Юрія Йогановського. Хоча класно він себе показав і в логліфті, і в кантуванні покришки, де він є рекордсменом України. Лише Марісу Крівелісу і Кочергіну вдалося його перевершити. І ось фініш 22,8 секунди. Тут, на жаль, Юрко не вражає. Ну, якось важко йшла йому тяга автомобіля. Доведеться надолужувати у наступних дисциплінах львівському богатиреві. Роман Греков. Ось цей хлопець став приємним відкриттям. Кваліфікацію він закінчив із п'ятим результатом. Дуже добре пройшов заключну вправу кваліфікації, прогулянку фермера, показавши, власне, п'ятий результат. Поступився він лише визнаним майстрам цієї справи Кочергіну і Гайші. Ну і також ще двом атлетам, це от якраз іранцю Сафарі та поляку Блащику, які цими результатами вибили собі місце у десятці. А Греко виступав достатньо рівно і заслужено потрапив до десятки найкращих чемпіонату світу. Відкидає він канат, так йому, здається, буде швидше. Подивіться, молодий, амбіційний атлет, який результат? 19,82 секунди. Браво, він перевершує результат Крівеліса і зараз очолює гонитву на 0,2 секунди краще, ніж латвієця. Протягнув тракпул Роман Греко. Євген Савченко, білорусь, який також постійно був у топі кваліфікації, стабільно її пройшов і впевнено вийшов до фінальної десятки. Подивимося, як у нього із тягою автомобіля. Гарно набирає швидкість, прискорюється, нарощує. І уже фініш, ось він. Буквально кілька кроків і потім дотягнутися рукою. Головне – 19,3. Це найкращий результат. Причому майже на 0,8 перевершує він результат Романа Грекова. Ну, вже стає дедалі цікавіше із кожним наступним виступом. Павло Гайша. Кваліфікацію розпочав він не найкращим чином, показавши лише 13-й результат у тайрфліпі, але потім вже показав клас у логліфті, розділивши перемогу з іншими атлетами і перемігши у заключній вправі у прогулянці фермера, де на 0,01 випередив Олександра Кочергіна. Гайша із третім результатом вийшов до фіналу і він, звичайно, один із фаворитів цього змагання. Триразовий чемпіон України у цій ваговій категорії. Ой, на жаль, поступився він на старті, втрачені кілька секунд, але одразу ж піднявся, розуміє, що тут не можна довго думати. Треба просто таки без думки вперед, якомога швидше. Ось він фініш, 19,64 секунди. Ну що ж, це другий результат, лише сенсаційний Савченко залишається попереду. І зараз дуже важливо, як Патрік Пшибила та Олександр Кочергін, основні на даний момент конкуренти, виступлять у цій дисципліні. Вони йдуть на старті після Павла Гайші. Будемо вже порівнювати результати головних претендентів на чемпіонську корону. Ось він, Патрік Пшибила. Встиг так само рука об руку поплескатися із суперником. Володимир Рекша допомагає атлетам на старті, виставляючи для них і канат, і одягаючи богатирське дишло, лямки, у які запрягаються атлети. Здається, що повільно розпочинає Пшибила, але він одразу ж додає, і ви бачите, як швидко
Рухаються ноги, перебирає ними, відштовхуючись дуже інтенсивно польський атлет. І ось уже фініш, уважно, 20,41 секунди. Цей результат не входить до трійки найкращих. Кращий, звичайно ж, у Шавченка, другий у Гайші, потім ще два хлопці, які вибігли із двадцятки. Це Роман Греков і Маріс Крівеліс. І Олександр Кочергін, він завершує першу вправу як переможець кваліфікації. Він знає результат найкращий, 19,3 секунди білоруса Євгена Шавченка. Він знає результат Павла Гайші, у якого 19,64. Долі секунди мають значення на фініші. Кочергін набирає швидкість, підтягуючись інтенсивно за канат. І ось вона, фінішна смуга! 19,35 секунди. Відігрує він близько 0,3 у Гайші, але поступається Шавченкові, який виграє першу вправу фіналу і поки що очолює чемпіонську гонитву. Олександр Кочергін, друга позиція, для старту фіналу зовсім непогано. І головний рефері не обійде увагою уболівальників у хусті. Білорус Євген Шавченко виграє першу вправу, випереджаючи Олександра Кочергіна, Павла Гайшу і Роман Греков із четвертим результатом. Дуже приємно. Трохи засмучені ми 10-ю позицією Юрія Огоновського, але віримо, що у наступних дисциплінах він обов'язково відіграється і покаже справжній чемпіонський клас. І ми продовжуємо тут в кусті змагатися за звання найсильнішої людини в світі у ваговій категорії до 110 кілограмів. І другою вправою фіналу нашого чемпіонату світу є естафета оверхед. Є три послідовні снаряди. Акселі вагою 120 кілограмів і два логліфти вагою 130 і 140 кілограмів, які треба якомога швидше підняти і зафіксувати над головою. За цим будуть пильно стежити судді. А всі вболівальники будуть підтримувати, бо це хуз дядка! Аксель. Це штанга діаметром 4-6 сантиметрів, який диски не прокручуються, а зафіксовані монолітно. Задача атлета – підняти аксель з підлоги над головою і зафіксувати його у фінальній точці. Техніка виконання. Атлет підходить до акселя впритул, нахиляється та захватує аксель різнохватом і виконує тягу з підривом. І одним вибуховим рухом закидає аксель на груди. І вже коли аксель знаходиться на грудях, пружнім невеликим рухом перекидає руку із підхвата на надхват. Після того, як снаряд опинився на грудях, починається фаза виштовхування. Атлет фіксує снаряд над головою при випрямлених колінних та ліктьових суглобах. Ноги в одній лінії і після команди судді повертає його на поміст. Ця вправа виконується з натужуванням в 2 або 4 вдохи. Аксель – це базова вправа, яка потужно розвиває вибухову силу всього тіла атлета. Отже, аксель. Сергій Конюшок дуже яскраво представив Аполлон Аксель. Це буде перше випробування в естафеті оверхед, яку зараз виконуватимуть Юрій Огоновський та Сафарі Безат одночасно. Отож, гриф у даному нашому Аполлоні Акселі, який на першому етапі близько 50 міліметрів. Для порівняння, в олімпійській штанзі 28 міліметрів, у штанзі для пауерліфтингу 29 міліметрів, у стронгмені гриф товстіший і він тут не прокручується. Дві колоди. Спочатку 130 кілограмів, потім 140 кілограмів. Усе це треба підняти за 90 секунд, за півтори хвилини. 140 кілограмів бере Юрій Огоновський. Безат Сафарі поки що бореться із вагою 130, закочує на груди. Огоновський тим часом спокійно, переводячи подих, підійшов до ваги 140 кілограмів. Не зумів 130 виштовхнути іранець. Огоновський! Здається, було все так близько, але заключний поштовх не вдався українцеві. Запитує він, скільки ще часу, просить підтримки уболівальників. Для однієї спроби часу ще достатньо. 30 секунд.
для повноцінної спроби. Можна навіть двічі спробувати підняти, але усе залежить. Зараз ми бачимо, що без поспіху налаштовується Юрій Огоновський. Він розуміє, що якщо буде спроба, то одна. Це дуже важливо. І вийти з цієї ситуації, на жаль, не вдається Юркові. Не витримали ноги навантаження. Віддав усі сили, і публіка аплодує Юрію Огоновському. Що ж, 130 кілограмів він взяв, 140, на жаль, не подужав. І ранець закінчив на першому снарядові 120 кілограмів. Міхал Венгліцький у другій парі учасників фіналу в естафеті «Вархет» поруч із іншим польським атлетом Даріушем Блащиком. Вже одного разу так вони виступали, саме у кваліфікації, розпочинали її у вправі «Тайерфліп», так що в цьому сенсі певне дежавю у поляків. Ось так різнохватом закинув на груди штангу Блащик, а тим часом Венгліцький вже взяв вагу, трохи поступається йому Даріуш. Але усе вирішать ваші снаряди. І 130 кілограмів фіксує Венгліцький, що Блащик, ні, у нього із цією вагою не дуже склалися справи, докотилася колода одна до іншої, а тим часом Даріуш Блащик уже пішов із сектора, а от Венгліцький штурмує 140 і бере цю вагу. Браво! Ну що ж, із чотирьох атлетів він поки що найкращий. Єдиний, хто зумів взяти всі три ваги. І наступним знову поляк, це Патрік Пшибила. Він у цій команді найсильніший у польській. І Маріс Крівеліс. Латвієць, вихованець Агріса Казельнікса. Знаменитого богатиря, який змагався ще із Василем Вірастюком. І начебто давно, а з іншого боку, якщо так подумати, зовсім недавно це було, коли Вірастюк вигравав титули найсильнішої людини планети. Час біжить! І вже у нас нові герої. Обоє взяли 120 кілограмів Аполлон Аксель, тепер колода Логліфт. І майже синхронно фіксують, ну дещо довше цей рух довершував Маріс Крівеліс. Ну і тепер 140 кілограмів Маріс і Патрік. У Маріса не вдається закотити на груди, і що? Пшибила бере вагу 140 кілограмів. Слідом за Міхалом Венгліцький, Крівеліс, ні, не вдалося це зробити, у нього ще 45 секунд. Що цікаво, що у кваліфікації у вправі локліфт на максимум якраз 140 кілограмів і взяв Маріс Крівеліс, це був його найкращий результат, але тоді на кожну спробу атлети виходили окремо. Тут же це суперсерія, де снаряд за снарядом треба брати, і Маріс Крівеліс не зумів цього зробити у цій естафеті, а Патрік Пшибила зробив. Роман Греков і Павло Гайша. Дуель українських атлетів. У Павла третій результат у першій вправі фіналу, у Романа четвертий. Дивимося, звичайно, Павло Гайша – це його коронка, оверхед. Дуже впевнено бере Аполлон. Тут так само швидкість має значення. Добре і яскраво так впевнено фіксує Павло Гайша другий снаряд. Греков намагається також це зробити. Тим часом, подивіться, яку швидкість демонструє у фіксації Павло Гайша. 25,59 секунди. Однозначно найкращий результат. Зараз можна підтримати молодшого земляка. У нього із вагою 130 кілограмів не так справи добре складаються. Уже одна спроба була невдалою. І ось ще одна. Дотиснути. Ай-яй-яй-яй. Трішечки забракло, щоб зафіксувати Романові Грекову. 120 взяв, а 130, на жаль, ні. І заключна пара. Олександр Кочергін і Євген Шавченко. Результат лідера у цій естафеті Павла Гайші 25,59 секунди. А Євген Шавченко поки що лідер у загальному заліку після першої дисципліни. Кочергін на другій позиції. Заключна дуель у другій вправі фіналу. 120 кілограмів. Дивимося уважно. Кочергін фіксує, Шавченко за ним. Хлопці намагаються зробити це якомога швидше, тому що менш як пів хвилини знадобилося Гайші для досягнення результату. Кочергін молодець, активно працює, швидко. Шавченко не відстає, що дуже вражає. Ось так заводить себе Кочергін.
140 кілограмів. Гайші уже за часом програно. Другий результат у пшибили. 33,85 секунди у Кочергіна. Кілька сотих програє він пшибилі. Ну а Шавченко 140 не зумів взяти. Відмовився від цієї спроби. Перемога у вправі дозволяє Павлові Гайші вийти на перше місце у загальному заліку. Шавченко опускається на третю позицію, Кочергін – другий. І Огоновський із 10-го місця підіймається на 9-й. Роман Греков на 7-й позиції. І це екватор змагання. Попереду ще дві дисципліни. Чудове продовження нашого чемпіонату світу. І передзаключна вправа – це естафета. Неймовірно важка, яка буде складатись із трьох етапів. Два мішки по 100 кілограмів, які треба почергово занести на відстань 20 метрів, потім повернутись, взяти на плечі коромисло вагою 375 кілограмів і занести на відстань 20 метрів. І такий богатирський спринт покаже нам, хто найпручіший наш сьогоднішній богатир. Адже сьогодні чемпіонат світу у хусті! Першими будуть виступати у цій естафеті польський атлет Даріуш Блищик та Безат Сафарі з Ірану. Ось уже стартова позиція зайнята. Так, руки не повинні дотикатися до стартового свистка. І подивіться, Сафарі робить свій рейд. Таке у нього звучне, цікаве, екзотичне прізвище. Блищик поки що поступається. Тут Сафарі має перевагу, але дуже важливо, як саме він нестиме суперйок. Коромисло вагою 375 кілограмів, причому воно важче кілограмів на 15 від класичної ваги, коли, власне, переносять коромисло вагою 360 кілограмів у цій ваговій категорії, а тут навіть більше. Ну і зараз ми бачимо, що намагається підняти і підіймає коромисло, однак кроку зробити не зумів з цією вагою іранський атлет. Що, Даріуш Блищик? Вага, звичайно, дуже серйозна. Навантаження, ви бачите, яке на тіло, на ноги, на хребет, на спину, на все. Ну, безумовно, носити таку вагу дуже і дуже непросто. І ми бачимо, що хлопці із Польщі та Ірану, які непогані у інших дисциплінах, тут відчувають проблеми. Хоча Даріуш Блищик поступово крок за кроком робить. Це значно важче робити іранському атлетові. Поляк уже поступово до половини дистанції дістався. Залишається ще 10 секунд на виконання. Секунди тануть, тануть, і уже незабаром прозвучить свисток арбітра. Time limit. Хлопці закінчили, не зуміли пройти дистанцію повністю. Поляк пройшов трохи більше. Роман Греков зараз виступатиме одночасно із латвійцем Маріусом Крівелісом. Ну, до речі, обоє хлопці у попередній дисципліні не зуміли взяти штангу 140 кілограмів. Ну, щоправда, Крівеліс взяв 130, але що хотів сказати, що обоє у кваліфікації, у локліфті на максимум, зуміли підняти 140 кілограмів. Але от саме у фіналі, де навантаження вище саме за рахунок суперсерії, піднявши першу вагу, Греков не зміг подужати другу, ну а Крівеліс дві ваги підняв, а от третя стала для нього тою перешкодою, яку він не зумів подолати. І, відповідно, це відображається на загальному заліку для кожного із атлетів. Крівеліс, який після двох прав кваліфікації був у трійці, а зараз уже посідає місця на межі шістки. І, звичайно, тут дуже важко претендувати на перемогу в чемпіонаті, про що він говорив. Не з екстра-швидкістю, скажімо так, хлопці занесли мішки по 100 кілограмів. Ну і от зараз найважливіше у цій дисципліні – це перенесення коромисла із вагою 375 кілограмів. Кілька кроків вдається зробити Крівелісу. Перепочиває і рухається далі. Звичайно, у цій дисципліні дуже важливо мати навики і мати ту витривалість, яка дозволяє витримувати таке серйозне навантаження на своєму тілі, на своєму корпусі. Кілька кроків поступово робить і відпочиває Маріс Крівеліс. Випереджає він Романа Грекова, але ми бачимо, що це вже критично зараз. Залишається 10 секунд до завершення
цієї спроби. Ну от і Греко молодець, трохи підтягнувся, але тікає від нього Маріс Крівеліс. Ну і фактично це вже закінчення спроб обох атлетів. Крівеліс виграв цю дуель, але обоє атлетів не дісталися до фінішу. Поки що це питання у нас актуальне. Але попереду ще шестеро учасників, так що будемо розраховувати, що зможуть повністю виконати завдання наступні фіналісти. Ось Юрій Огановський, один із найкращих у перенесенні суперйоку в нашій державі. У нього рекорд у цій вазі, щоправда, з вагою 360 кілограмів. І Євген Шавченко, який зараз бореться за найвищі позиції, розраховуючи однозначно на медалі цього чемпіонату. Юрій Огановський 360 кілограмів на дистанцію 20 метрів проніс за 8,7 секунди. Дуже швидко. Для початку йому потрібно занести два мішки. І важливо зберегти правильний настрій і готовність на те, щоб переносити суперйок так, як він вміє це робити. Ну, Юрко і 500 кілограмів може пронести, питання тільки на яку дистанцію, а тут 375 кілограмів, ця вага цілком його до снаги. У цій дисципліні він однозначно один із фаворитів на перемогу, так що заминка у нас на старті. Часом таке буває, тому що це естафета, і тут немає можливості, як перед стартом окремої дисципліни, підготуватися так, щоб зразу піти, але важливо, що Огоновський рухається без зупину до фінішу. Ви бачите, як публіка щеленіє, дивлячись на хід Огоновського. І він закінчує із результатом 55,84 секунди. І ця стійка чемпіона, яка відома також як стійка Усейна Болта, цілком доречна. Шавченко також закінчує хвилина 8,35 секунди. Є підстави для задоволення. Обоє атлетів повністю виконують завдання. Браво! Ну а тепер наступна пара, є у них уже результат, на який можна орієнтуватися. Юрія Огоновського 55,84 секунди, і тут Олександр Кочергін та Міхал Венгліцький. Кочергін зараз на другій позиції у загальному заліку, лише один бал він програє Павлові Гайші, який піде у заключній парі. 55,84 секунди орієнтир Юрія Огоновського. Але Юрій, нагадаю, у загальному заліку поки що далеко від трійки призерів, тому тут орієнтир може бути і перш за все один на одного у Кочергіна із Гайшою, також на Патрика Пшибилу, який доволі недалеко від них, і, можливо, ще на Євгена Шавченка. Це більш реальні претенденти на трійку найкращих. Кочергін. 375 кілограмів у нього на плечах. Стиснувши зуби ветерана, то продовжує рух по дистанції. Звичайно, Олександр Кочергін демонструє стійкість і вміння розвиватися, переживши такі складні випробування у житті, які були у нього, побачивши, що таке війна і що таке смерть на власні очі. А зараз він наближається до фінішу. Хвилина 5,18 секунди. Молодець. Він поступається лише Юрію Огоновському, близько 3 секунд, виграючи у Євгена Шавченка. Тим часом Міхал Венгліцький зупинився приблизно на половині дистанції. У нього є ще кілька секунд, щоб зробити кілька важливих для себе кроків, тому що боротьба триває по всій турнірній таблиці. Більше 15 метрів пройшов Міхал, і усе це було зафільмовано уболівальниками. Міхал Венгліцький помірно задоволений таким виступом, і є справді від чого. І заключна пара учасників у цій дисципліні, до речі, передостанній у фіналі. Патрік Пшибила із Польщі і Павло Гайша. Павло Гайша – поточний лідер чемпіонату світу. На один бал, нагадаю, випереджає він Сашка Кочергіна. Дуже важливе змагання для того, щоб визначити, у кого ж кращі шанси перед заключною вправою на золото світового чемпіонату серед стронгменів. Із мішками поки що усе динамічно, усе швидко. Гайша випереджає Пшибилу.
Ну і зараз основне – 375 кілограмів. Результати дуже високі у конкурентів, тому обоє атлетів, які зараз на горі турнірної таблиці, повинні видавати із себе максимум. Павло Гайша спочатку достатньо впевнено пройшов, бачимо, що далі йому дедалі непросто пересуватися. Річ у тім, що стара травма спини дається в знаки саме у такій дисципліні. На жаль, не уникнути травм у такому екстремальному виді спорту, як стронгмен. І зараз дуже складно робити кожен наступний крок Павлові. Ми бачимо, що він стиснув зуби, він рухається по дистанції. Уже за часом поступається Олександру Кочергіну і так само поступається і Євгенові Шавченку. Це, звичайно, програш важливих балів, але для Павла дуже важливо пройти якомога більше, тому що ось ще один конкурент, Патрік Пшебила, робить крок за кроком, наближаючись до українця. Залишається ще кілька секунд, і ми бачимо, що це вже критично для Павла, і Патрік Пшебила на останніх секундах випереджає свого конкурента у підсумку на 1 метр. І ви самі бачите, що усі сили залишені тут на майданчику. Обом хлопцям немає за що дорікати собі. Вони віддали усе, що мали на даний момент. Олександр Кочергін виривається на першу позицію у фіналі. Він на 2 бали випереджає Павла Гайшу. Євген Шавченко обходить Патріка Пшебилу і також випереджає того на 2 бали. Юрій Гоновський на 5-й позиції завдяки перемозі у цій дисципліні. І попереду вирішальна вправа фіналу. І у нас заключна вправа фіналу чемпіонату світу – кулі Атласа. 4 кулі треба закласти на тумбу висотою 145 сантиметрів, але це не головне. Головне, що переможець отримає опуски хустян! Кулі Атласа. Класична вправа, і хлопці по одному будуть виступати. Починаємо із ваги 120 кілограмів і Безат Сафарі. Достатньо активно підіймає цю кулю, але вона найлегша. Далі 130 кілограмів. Молодець, добре. Тепер 160 і четверта 180. Ну, про неї ще буде мова окрема. Це так, щоб нагадати вам вагу кожної кулі. 160. Ну що ж, молодець, закотив. Встати, встати би треба ще трішечки. Ай-яй-яй-яй. Дотягнути? Ну давай, молодець! Молодець! Чесно кажучи, запереживав я, що може впустити він. Так часто буває, що от в останній момент зриваються такі важчі кулі. І тепер 180 кілограмів. Ну що, Безат Сафарі у фіналі продемонстрував класне виконання. Все ж таки, він отак в останній момент вскочив до десятки. І подивіться зараз, як в кулях Атласа він змагається. Звичайно, він видає, я би сказав, навіть не тільки те, на що здатен, а трішечки більше. І саме так повинно бути на таких змаганнях, як чемпіонат світу. І тоді ти залишаєш про себе те враження, яке йде в історію, про що розповідають уболівальники, очевидці. І тут у хвості саме такі історії, безумовно, залишаться. І подивіться, от воно вам свідчення того, скільки сил віддають атлети. Вони віддають більше, ніж мають. І ось зараз потрібно трішечки, щоб відійти. От підняв ноги, до речі, якраз Резає Баді, який до фіналу не потрапив, для того, щоб трошки крововідтік був і щоб відійшов атлет от від цієї втрати сил. Запаморочення у нього зараз ми бачимо, але подякував уболівальникам. Просто герой, молодець. 160 кілограмів заклав і, звичайно, залишив про себе дуже гарне враження. Даріуш Блащик, 120 кілограмів. Ну що ж, кулі Атласа можемо очікувати класне виконання від поляків. Пригадується, як яскраво закладав ці кулі Маріуш Пудзяновський. І знову ж таки, ми з вами згадали, ай-яй-яй-яй, часи Василя Вірастюка. Яка прикра помилка, ну не можна ж так. Зафіксуй, щоб вона вже була, ця куля, у дірці. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, шкода, знову доводиться те ж саме робити, і це, безумовно, втрата сил, втрата часу. Тут є можливість для фіксації, просто важлива уважність. Ну що ж, зараз 140 кілограмів, вже двічі 120 заклав, але зарахована, зрозуміло, лише
Одна вдала спроба. 140 кілограмів. Так. Тепер уже, пам'ятаючи урок, стежить за тим, щоб зафіксувати кулю на постаменті. Ось так поклав ногу на кулю. Але це не футбол. Тут значно важче надати рух цьому снаряду. Тут не надувна куля. Вона із зовсім іншого матеріалу. Залишається ще менше 15 секунд. Дуже-дуже небагато часу. Спеціальну мазь використовують. Мазь такі атлети для кращого щеплення із кулею. Часу зовсім небагато. І ні, немає його. Закінчилася спроба. Три кулі підняв, але двічі підняв 120, тому лише дві, звичайно, зараховані. Даріуш Блищик і завершує із цим результатом виступ. Роман Греко. Роман, гарне враження, залишає про себе на цьому турнірі. Молодий атлет, здібний, яскраво виступає, вийшов до фіналу, до десятки найкращих. Подивіться, як жваво закладає кулю за кулею. Молодець! І високий хлопець, не скажеш, що ось такий потужний в плані м'язів, як інші, але як він продуктивно використовує свою силу. 160 заклав. І зараз 180 кілограмів. Подивіться, час дуже гарний у нашого атлета. 180 кілограмів. Роман закочує. Тепер встати, встати. Зріз допомагає. Браво! Просто герой! Молодець! Розірвати футболку – це по-стронгменівськи. Заслужено, Романе! Маріс Крівеліс. Сьома позиція перед заключною вправою у Маріса. Роман Греков, який посідав місце нижче нього, вже показав дуже класний результат. Тому для того, щоб із сьомого місця піднятися до чільної шістки, скажімо, яка також має значення, треба піднатужитися, треба показати результат не гірше, ніж у Романа. В іншому разі шістки найкращих не бачити Марісу. Ну і зараз 160 кілограмів. Намагається приклеїтися до кулі. Приклеїтися мало, треба ще її підняти. Для початку закотити на ноги. Друга спроба. Ні, не піде. Маріс припиняє на вазі 140 кілограмів. І закінчує з цим результатом свій виступ на чемпіонаті світу. Міхал Венгліцький. Шосте місце перед заключною вправою. Достатньо рівно виступав, якраз ось десь на рівні такого результату, вийшовши до фіналу, потім демонструючи достатньо стабільні і достатньо пристойні результати у кожній дисципліні. Міхал зараз претендент на те, щоб увійти до цієї чільної шістки. Звичайно, на медалі претендувати складно. Ой, вирвалася куля і сам дещо втратив координацію. Але це не фатально. Потрібно продовжувати. Самі бачите, що 160 кілограмів значно важче закотити, тим більше піднятися. І з цією вагою можете уявити собі, як тут працює прес. Якраз на рівні того, що натреновано до старту, от тут якраз вся ця сила і повинна дати результат, але вона не дає. Для Міхала Венгліцький дві кулі він підняв, більше ні. Юрій Йогановський. У Юрка п'ята позиція після яскравого виступу у попередній естафеті, яку він очікувано виграв, показавши свій клас. Ай-яй-яй, виривається куля в останній момент. 120 кілограмів початкова. Як же важливо закладати її, не витрачаючи на неї аж надто багато часу і зусиль. Але дуже важлива техніка у цій дисципліні, і видно, що вона не дається у цій дисципліні Юрію Огоновському. І вже йде витрата і психологічна, розчарування певне проскакує, тому що 120 кілограмів, на жаль, не даються. Вони дуже важливі, ну, для того, щоб не отримати нуля за виступ у цій дисципліні. Час іде, і Юрко розуміє, що потрібно бодай раз підняти. І ось так він почав нормально. Здавалося, що майже заклав, але зірвалася куля. І ось тут потрібно ще мазі трошки, звичайно. Будь ласка, Юрко, головне, щоб вдалося все. Вболіває публіка, підтримує
Юрія Огоновського. Встати, встати і закласти, молодець! Є 120 кілограмів, ну усі ці зусилля. Врешті-решт дали результат, бодай, у першій кулі. Мало часу для другої, але треба намагатися докласти зусилля. Ай-яй-яй, часу зовсім уже, на жаль, немає. 120 кілограмів зумів закласти Юрій Огоновський. Це одна куля. Ну нічого, що міг, те зробив. Патрік Пшибила. У Патріка на даний момент четверта позиція. Поступається він 2 балами Євгену Шавченку. Тут такі дві цікаві дуелі за бронзу і за золото. Між парою атлетів якраз різниця у 2 пункти. Шибила програє Шавченкові, а Гайша програє Кочергіну. Шибила достатньо впевнено, спокійно закладає 120 кілограмів. Далі важливо продовжувати рух. 140, ось тут акуратно. Доправляє за призначенням кулю. І тепер 160. Поки що єдиний атлет, який зумів закласти усі кулі, нагадаю, це Роман Греков. Достатньо швидко заклав Роман усі 4 кулі, витративши на це 39,65 секунди. Ще результат, який вражаючий. Патрік Пшибила заклав 2 кулі за 18 секунд. І з третьою проблеми виникають, і усе. Відмовився Патрік. Євген Шавченко. 2 очки переваги у нього над Патріком Пшибилою. Той лише 18 секунд витратив на 2 кулі. Ну, бодай підняти 2 і можна не переживати. Але якось довго підлаштовується Євген під першу кулю. Це ніяк не може її зачепити, щоб закотити на ноги. Прокручує кулю, але не може її захопити. Ай-яй-яй! Виникає вже хвилювання, що може завалити заключну дисципліну Євген Шавченко. Час іде, можливо, варто додати трохи такі на руки. Перебинтував передпліччя, також намазав мазю такі для того, щоб було щеплення, але щось воно нічого не допомагає. Тут, звичайно, потрібна така класна чіпкість, бо 120 кілограмів, звичайно, не 180, але це вага. І що? Відмовився. Євген Шавченко програє свою дуель за 3-є місце. І зараз у нас основна дуель за золото. Павло Гайша оглядає всі кулі. Після нього буде виступати лідер змагання Олександр Кочергін, у якого на 2 бали більше. Лідером у нас залишається у цій дисципліні Роман Греков, який заклав усі 4 кулі. І ось Павло Гайша, у якого проблеми зі спиною виникли і завадили йому пронести повністю коромисло. 120 кілограмів закладає спокійно Павло. Тепер 140 кілограмів. 140 також видає, достатньо впевнено. Тепер 160, вага зростає. Ще плюс 20 кілограмів. Кидає, і ось зараз треба би встати з цією вагою. Ні, вивалюється куля. Втрата часу, але усе це можна подолати. Головне, щоб не підводив організм. Проблеми зі спиною якраз тут даються в знаки, очевидно. Тому що ми знаємо, що Павло Гайша із цією вагою здатен піднятися. Але, мабуть, от саме ці проблеми зараз заважають Павлові підняти 160 кілограмів у боротьбі за головний приз чемпіонату світу. Безумовно, це має вирішальне значення. Повна функціональна готовність, ну і, власне, відсутність травм. Це найважливіше. 3-я спроба підняти кулю 160 кілограмів, яку здійснює Павло Гайша. І ось зараз проблема із ногою. Як з'ясувалося пізніше, надрив м'яза гомілки. І Павло вже не в змозі продовжувати. На жаль, припиняє він боротьбу за чемпіонство, судячи з усього. Тому що через травму не може підняти більше. Олександр Кочергін просить у рефері кілька секунд для того, щоб перевірити кулі, виставити 120 кілограмів, дивиться на всі інші кулі, як вони стоять. Дуже важливим є старт. Якщо старт
добре, він підсилює психологічну впевненість. Якщо якась похибка, це впливає одразу на настрій. Дуже технічна вправа. 120 кілограмів впевнено закладає Кочергін. Тепер 140 кілограмів. І це вже означає, що він чемпіон світу. Але Олександр не припиняє боротьбу. Його основний конкурент підняв лише дві кулі. Ми знаємо, що чотири підняв Роман Греков, але він не претендує на найвищу сходинку. Але ось до ваги 180 кілограмів заключної кулі підбігає Олександр Кочергін. Показав свої м'язи уболівальникам і закладає 180 кілограмів. Браво! Це чемпіонський виступ! Надзвичайно яскраво заслужена перемога Олександра Кочергіна. Ось так і за то у чемпіони світу. Це просто неймовірно. Браво, Олександре! Дивимося на підсумкову таблицю. Олександр Кочергін залишає свою першу позицію. Павло Гайша – віце-чемпіон, а Патрік Пшибила на фініші обходить Євгена Шевченка і стає бронзовим призером чемпіонату світу. Роман Греков завершує на 6-й позиції, Юрій Огоновський – на 8-й. Бронзовим призером чемпіонату світу став польський атлет Патрік Пшибила, який із другої позиції вийшов до фіналу, нарощував він своє виконання і наприкінці кваліфікації вже не було сумнівів у тому, що він буде у фіналі. І так само у фіналі він дуже добре пройшов естафету оверхед, потім вже другу позицію і у кулях показав необхідний результат для того, щоб вискочити за спини на фінішному відрізку, посівши третю сходинку, тому він заслужений бронзовий призер. Павло Гайшак кульгаючи виходить на другу позицію, він віце-чемпіон. Павло розпочав не найкращим чином у тайрфліпі, але потім показав один із найкращих результатів у лог-ліфті на максимум. Виграв прогулянку фермера і з третього місця вийшов до фіналу. І уже у фіналі почав демонструвати чемпіонські виконання, ставши третім у трак-пулі, вигравши естафету оверхед дуже впевнено і яскраво. Щоправда, потім травма спини далася в знаки. У наступній естафеті також у кулях Атласа не вдалося Павлові Гайші поборотися до останнього із Олександром Кочергіним. Але ми знаємо, що потенціал цього атлета достатньо високий і статус віце-чемпіона, зважаючи на всі його травми, це дуже високе досягнення. Олександр Кочергін яскраво виграє цей чемпіонат світу. Ветеран АТО блискуче здобуває тріумф і причому абсолютно заслужено. Він виграв кваліфікацію і він нарощував виконання у фіналі. Він був другим у трак-пулі, був третім в естафеті оверхед, був другим у наступній естафеті з суперйоком і він яскраво переміг у кулях Атласа. Це було справді чемпіонське виконання і Олександр Кочергін із Чернівців дарує цю перемогу і рідній Буковині, і всій Україні. Це справді надзвичайно яскрава історія із хеппі-ендом. Браво, Олександр Кочергін! Богатирські вітання чемпіону! Українці, пам'ятайте, ви найсильніші, отож будьте сильними і вітайте чемпіона!